Так само запускаю трансляцію послуханими. На моєї, коли що, компресора у мене немає. Зараз там з дупи буде саунд. Ну чекаємо. Все, вітаночки. Усім глядачам. Чекаємо тільки Лепуса, правильно розумію? Бо Льоха тут. Як завжди. Більше всіх спішався, хвилювався, зараз опять буде 10-20 хвилин сидіти. Звичайно, каточка чекає. Так, я поки ладжу колабу на... То збирати усіх буде Лепус чи ні? Алексеевич, вітанка. Там, где домовлялись с посылками коллаба. Колаба. Натискаємо. Долучаємося. Все знайшли свою коллабу. Есть такое. Нормально, вот, дед. Я на вот от тебе больше-меньше улучшу. Что это означает больше-меньше? Ты меня пужаешь. Не так херово, як звичайно, не так добре, як Дреймер, Я вітанки. аудішні. Рада бачити. роблю. Ну що, хлопчики, дівчатки, будемо ще кликати Лепуса. Так, Лепус, виходи, Лепус! Хто буде хостить? Лепус? Лепус. Ну, Ну що, хлопці, поділіться, чим цікавим? Ми ж 2 тижні з вами не гулялися. З більшістю. Ну, мабуть. Як там у Литві справи? Нормальово, День Незалежності відзначили. А ось на Кірмаш Бачу. сходив, щось собі принес, сижу, болею, хвораю. З Кірмаша? Ну, щось таке, хтось на мене там начихав. Некий литовець. Стопудово. Хто я Вже на кармаші брав там. А? Що ти брав на Треба кармаші? смаколики там не бывать, а не хвороби. Ну, я собі готов з оленя ковбасу набив. Ммм. Солененькою, смачненькою. Ага. А она такая ржавизной отдаете, не? Ці темная, высушенная моцно. Не, ну там нормалево усушена. Такая темненькая. Ну да, больше уже такое. Мгм. Так, Мне ну, больше себе- подобается больше такое, с ружовым оттеннем. И Не, она ну, мягчайшая. Все фломастеры на свой гэты густ, там, тут. Я пойду себе тепленькой воды налью, каб мне гук не отвалился. Давай, давай. По натуральных причинах. А ви що, хлопці? Як ти, каточок, живеш, поживаєш? Добре, а що? Все як звичайно? Утром Ну. сплю, увечері стримлю. Так. Утром і день. Вітання литовцям від мене. Так, передамо. Якомат, вітаночки. Подалося з Вячеславом не чутно його більше. Ну, Вячеслав, як засюди мовчить. Він же ж альбо гэты з-за рагу назирає за тим, як ми працюємо. Ось, альбо кредити збираємо. Каже, усю в хату, усю в сім'ю. Да. Як пайшов на працю, так, блін, щось і сумно. А чому? Що здарилося вже? Та нічого, просто... Працювати треба. примушають. Да. Ну, працювати не вміємо, тому працюємо. Не подимаєш голови. Блін, я Так кажу, это чомусь у мене монітор, і він, коротше, на гэты, на 1020-1080 на HD. А коли я гульню запускаю, вона навіть обрубає Windows, і, типа, каже, давай я наповную тебе. То я не хочу. Ага. А я ще, до речі, не гулявся у Radio Not на новому моніторі з 2К, типа тягне у мене. Так що побачимо. Мгм. Ну, аватар-то не потягнув, до речі, бачили, ні? Там у п'ятницю гуляв минулую. То Аватар на... був? Так, ну, там же ж он один у мене, то ванільний. Як він називається, про Пандору нечто там. Короче, Я неважно. не бачу жодного.
Вось, ды гэта надзвычайны манітор на мінулым 144 Гц і 1920 усё працавала на высоках. Я паспрабаваў, карацей, перад тым як стрыміць увогуле ўсё пайшло. Вось, і акурат за выходныя, пакуль налажваў усё, набыў манітор, усталяваў. У наступную пятніцу запускаюсь. Просто слайд-шоу. Приблизно там 9-10 FPS было. Што зараз? У каго 10 FPS? Ну, а з аватаром, калі гуляліся ў аватар тыдзень таму. А якого Так а що за года аватар? гульня? Гульня аватар. Ты що, не бачиш, це що? Я подумав, ти кажеш за модельку, як у мене. Не. Так а якого года яна? 23. 23 год? Так. Чого собі? Хотя 23 год уже 3 года тому был. Ну, уже так. Давненько Історія гэта нова. было. Ну. А може не оптимизована Щось эта мене- гульня? Ну, є былі хібы па аптымізацыі, але тым не менее яна такая вельмі прыемная ў сэнсе графікі, таму што там лес гэты пандораўскі. Вось, калі глядзелі кіно, то ведаеце. Ось, ён такі прышпільны. Шмат ценяў, шмат расліннасці, шмат усялякіх там казурак лётаюць. Вось, і ўсё такое. І ўсё гэта адбіваецца, пераліваецца, вадзіца журчыць, цвірчыць, карацей. Мой комп, як мы выйшлі толькі ў лес, сказаў: да пайшоў ты. Я такое не буду паказваць. Там рендерить може весь сусвет цалкам, а треба А ж хто його там ведає? частково. У Ну, мяне ж саме тры- цікаве, що звичайно у гульнях лес рендериться легче, чим який-небудь город буйний чи щось таке. Ось пригадують, що там Текстурки, із Мираї мабуть. повинні бути щось таке. Ну, мабуть, текстурки не залежить. Ой, так, де? Ну що там старого, хтось пахліше ще одного. Ну зараз йде. Там йому, я не ведаю, ботом під сраку. Давай, виходь. На Вообще, божий ти світ. запускаєшся, долучишся до колаби? Ну да. Ну, я, короче, не зрозумів, почему Radeon так себя поводить. Як? Ну, я не могу нават гэта змяніць 1900 Розділяльність? да, раздзяляльнасць нармалёва. То ти, мабуть, тебе у гэтым самым паспрабаваць у... Тым больше у меня монитор. У NVIDIA А. у наладах там драйверу, Мгм. процесору NVIDIA Bar. Ось там больш-менш працює нормальово. Добре, зараз спробую тоді. Holding cells, chief of police. На, пошло NVIDIA App Updating, все гэта справа. Ну, Альсеевич хвалится, что Epic Store забрал 2 гульні на халяву. іншим, там, до речі, сьогодні добрі гульні були. А що за яно? А, роздача нова? Ну, Треба буде ну, підзазирнути. про гэту паўднёвую Італію падчас Першай сусветнай войны і штось яшчэ такое. Ну, такое, не всратае, але норм. Що значить подньова Італія? А що за гульня така? Стратежка некая, РТС? Не, там Battlefield Killer. Шутер? І ППС? Сонзо. Так. А, боже. Я ось таку же Ні, стільки я гэтих гульник не збирав. Молодшина. Мгм. Не прийшов. А до речі, хлопці, ви самі гуляли ось струмери ці не струмери? То тут давно пам'ятаєте, була вот така гульня про Першу світову війну. Ось, і вона така ніби 2D, ніби RPG, ніби така уся сюжетна, просто аж моральна. Valiant Краці- Hearts. Так, Valiant Hearts. Лише на що згадав. Хто гуляв? Раєте ці ні? Інтерстичні гульні. А яна не мілістична, яна про історію. Ну, все одно про війну, ось гэта ўсё історичне. А, Я понял, по сети зрозумів. фантастики, фэнтезі в основному веселяку такое. Ралефу зайди. Ралів гуляв? Ралефу яна зайде хутчэй за ўсё. Я хочу погулять. Ну, я думаю, тобі так само больш-менш зайде. Там гісторыя, ну, нормальова прописана, тому... Альсевич, тільки, на жаль, там нема білоруської мови. Так, Альсевич, шкода, Та що нема білоруської мови білоруською і оглушки. Перекладай.
Где белорусская, там можно, на жаль, на пальцах перелечить. Что там уже... Ну, одного Выгадывать, чалавека што хопіць пальцаў і на руках і на нагах, але агулам хопіць. Дзе там Лепус за страх? Ну хоць бы напісаў, што... О, Лепус уже долучыўся да калаба. Лепус здесь Ой, побач. нарэшце. Шановны спадар Лепусе, ну падай голас. Зараз як мой сын. Мой сын ж нешта ў апошні час старэйшы. Гоу-гоу, ходзіць па кватэры. Гоу-гоу. А я ведаю, Шалёны адкуль нейкі. гэта ён паглядзеў гэтага рыцара сямі каралеўств, там тыпу быў, ну, там гэты галоўны герой казаў там некаму малому, тыпу, калі ты спіздзіш у мне коня, я на цябе спушу сабак, а малой такі, у цябе нет сабак, і той такі, гау-гау. Жадасць якая. Ну, нормально. Вітанки, чуце мяне, не? О, Так, догадався. Нарэшце. Ну, Засумавалі, ще на месцы? чакалі. Дзе ты Так. шо? Ще на Все на месцы. Все на месцы. Да, без Ну что, базара. Спрацавала. Маецца. Чи ти, Павлік, будеш серваком? Так я ж тебе не могу запросить. Цябе чакаем на тое, каб ты ўсіх Змяні запрасіў. сервак. Я не сервак. Я не А сервак. так. Вячеславіч, вітанкі. Ну что, ну ладно. Ну що, давай, запускайся. Так, зараз Хто там казаў, запускайся. які ў нас план на сёння, што мы будзем рабіць, каго вызваляць? Кому будем вызволять? Кости будем вызволять. Кагосьці? Можем пайсці гэта чэлы, які нелегальную эту порнографію робіць. Можем пайсці яшчэ куды-небудзь. А мне падаецца, Там мы нелегальна? іх накрывалі, яны там у школе недзе знаходзіліся, не? Не-не, у Не. школе гэта Уже забілі. асобная. Там, дзе гэты мэншн такі багаты, Так. сакавіты. А где легальная порнография? Не цікаво. У США, брат. І у Чэхія. Чехії. Ось, Так, табе хоч чакай, А, ось Нідерланды, Чехії, падаецца, Угорщині. яшчэ. Да, в Далеко. UK і во Франції, у Голландії 100%. І, ну, у Франції 100%. Так що, ну, десь і там. Караці каточак. В цивилизованном Открывай. свете. Так, адкрывай візу, потым даведаешся, дзе ж ты У ёр. мене дрянная навіна, у мене завісла гульня. Гульня завісла. Пачакаем, можем. О, Алексей долучился до коллабы. Вітаємо. На сайце Ну, бачили? RUL34 А що мы такое сужаем. згодувалось? Все, Бачили, хто вас забанить зараз за такі слова, а? за яке? Вики. Про сродки легальнай порнографії. Сродки массовой информации, фотографии. сродки легальной порнографии. Ну что с ним в этом есть? За Він фотографію. не розпознає нас. Що? Не зрозуміє, Так. що ми шумолопочемо. Што не так. Гэта ўсё выключна ў адукацыйных мэтах. Ну, альбо навуковых, альбо адукацыйных, тут без варыянтаў. Science. Що вам полетели Medicine. запрошення? Давай. А вы ж глядзелі, мабыць, кіно пра тое, як вучоны адзін тэматыкай гэтай займаўся? Сексалогіяй ці нешта падобнае. Вось, і яны там, ну, там... У меня была документалка ад Discovery, дзесьці ляжыць дагэтуль. Пра гэта? Пра даследаванні? Ну, там просто агульная дакументалка пра індустрыю ў ЗША, там, ну, А, тое, што не. даследаванне. Не, я такое таксама глядзеў. Я глядзеў менавіта мастацкі фільм пра вучонага, які даследаваў гэту вось, адкуль паходзіць сексуальнасць і гэтак далей. Зігмунд Фрейд? Ні. Не. Гэта ж псіхааналіз, гэта не тое. Правильно казаць. А там менавіта Фройд. пра сексуалізацыю. Вось, і сексуальнасць маецца на ўвазе. Вось, адкуль гэтыя пачуцці ўзнікаюць, вось, і там у чым прышпіл быў у тым, што пра што да чаго я вяду, пра тое, што ў іх у даследаваннях было, што зафіксаваны найменшы ўзрост, калі пачыналася гэтае пачуццё, і пазнейшы ўзрост. І гэта было незалежна ад насамрэч узросту у старых, таму што былі людзі, якія да самой смерці захоўвалі вось гэтае жаданне займацца сексам. А ў іншых прападала гэтае жаданне. Ну, гэты клімакс называецца, падаецца так.
Ой, я хз, клімакс гэта нейкае у ангельскай традыцыі багатазначнае слово. Ой, слухайте, цяжка. На 2К. Ужо крыху хамуе. Ну, я ў папярэднія разы доўга грузіўся, у мяне ж аватар і АБС нагружаны. Не, ну, трэба сказаць, што глок зроблены рэалістычна. Такая ж мразотная шляпа. Што вы там, шаноўныя, далучаецеся? Так, долучаемся. Усе долучилися, все апрануліся. Я пакуль гружуся. Нічога не змянялись. Спяшайся. Так, я полез на лады графіки, бо так мне не пойдзе. Ці мне ў папярэдні раз трэба было перазаходзіць у гульню, каб далучыцца. Не памятаеце? Ой-ой-ой. Вот это Памятаю. Тебе ж можа сыпецца там што ці не? Ну, чаму? А. Ты ж раз обнавіўся. А патч ты... Гэта, Паўлік, быў патч ці не? Ну, яно б не дало запусціць інакш. У гульні, не-не-не, яшчэ ў гульні было патча. Яны толькі анансавалі новую DLC-ху, што яны щось там робяць, але патча яшчэ не было. Нахлусілі. Гэта калі так, шляхетцы казаць. Як Будь кажуць ласка. журналісты, просто крыху напіздзюнькалі. Так зусім. Мгм. Ось так лепше. Добре. Капец, у мяне аватар зараз просто мінус 300 FPS. Так выключи яго. За. Ну, а як каточек без каточка, ну як так бывае? Ну ты ж уже выключаў. Аватар мінус 300. Давно. Бяры картоннага. Бяры бульбяно. А, ви ж Так, я бачили, як на перезапущу гульню гэтых... куди-нибудь. Народ, а ви бачили, О, як там на пальто-то похованні в Ірані гэтага пчела привезли на похованні сына гэтага аятолы, типу, просто картонку поставили, типу, удзельнічі. Молодцы. Лепус подказаў, мабыць. Не, ці ўсе на мне, гэта ўсе на месца зараз прапанаваў. Мгм. Так это не мной придумано. Можа, не табой прыдумаў арыгінал, але ж Ну так. распаўсюд ты. Ну, Ну що ми там? Як ми там? Де ви там? Ну, почекайте, я ви, перезапускаю готові? гульню, я... Морально. А як хутка бегче тут? на пробел. Побел тебе руля вниз, и ты побег. Вось, потом треба А. нажать яшчэ раз пробел, каб руля ўверх поднялась. Я не працую. Ну так ты Гэта тут, гэтым гэта тут не працуе, а у свеце побачиш. працуе. Ну, тут, А, тут, нет, тут ліміт, тут Стрельбище ліміт. так само не пускается. Тут ліміти. Есть, маюцца ліміты. Ліміты нашага часу. Ой. Лепус, мабуть, все есть жаданне сходить у нейкую там Нет, конкретную без разницы. локацию? Absolutely Absolutely. indifferent. Can I join a session? Is session in progress? Ага, все так і Ви есть. запустили? Ні, Ні, ну ще- ще у ще не брифінг-румі. Не, ну все в брифинг-руме, никто не, без тебя никуда не запускался. Ты что? Ты хочешь Тоді- сказать, что мы себе кинули? Тоді може тоді запрошення може ще Давай. раз. Ага. Давай. А ти так. праз гульню заходиш? Ну я намагався зараз праз гульню, передній раз заходив Так ты праз гульню. простым заходи, разгульню ты. Такое. Мгм. Надослал. Ага, о, дякую. Популя відкрию там. Can I join a session in progress? Що за херня? Больше давай за я- 4 нельга. Давай хтось тебе кикнеться.
Не, чаму? Чё-то 5 чалавек сюды без праблем. Усё ж добра, здаецца. Давайте проверим. Те саме видає. Якого хера? Так, я зараз перезапущу сесію. Да, ну окей. Чомусь прицел Що? Ник 2 на М-ці зовсім по-іншому виглядає. Не розумію, це баг чи що? Ладно, тоді так, лобі-менеджер. Як ти мені вийти, певно, отсюда? Мейн-меню. Все, зараз їх На викинь. escape. Не може Викинув. бути. Підтверджую. О, connection was lost. Lepus. Все, бачу пана Лепуса. Ready to join the game. Ну, зараз Гэта, конечно, беда гэтай гульні. Тут пакуль гадзіну збіраемся. Так, що? А, ну я вже долучаюся, гляжу, не дихаю на той загрузку. Ну, все, я ж паузу прошу. Мишку у бок, нічого не чіпать. Не чапайте. Ну. Чи одлучились сюди? Шаграель ёсць, усі на месцы ёсць. ВРВ ёсць. Вачуку якусь дай. А, я там у гульні ёсць, ну калі што, мяне яшчэ нема. У цябе не загрузілася? На монітор? А, о, Зараз О, будзе. о, я чую стрелы. Іншалла. О, А ти монітор включив? Пайшоў саунд. Каточок. А монітор? В сенсі? Ну, калі табе не бачна гульня, гуль ты чуеш, што можа монітор выключаны. Ага. Сразу видно, дед Максим досведчанный крыстач. Ну, гэта ж ад мяне пайшло. Націсніце Enter, адцісніце Enter. Памятаеце гэты жарт? Що, Лепус, пошли, мабуть, гэты Столін Вейлор зробім. Столін Вейлор. Ух ты ж, ё-моё. Это Ельсуэнья Сторис. Другая, мне подається. Хтось тут. Штось ти робіць не тое, не? Гляди. Лепусовская школа пайшла. Там стінгерник полетів, я чув. Вучимся кидати гэты. Гранати. Так, Давайте. навучаемся у лепшых. З основної гульні. А Ельсуэнья Сторис. То сьогодні Stolen Valor? Ага. Ну то там, де ну, гэты файно. гуртожиток, і там, типу, Ну, такі більш розтяжечки є. Ну. Так. Оу, стяжки. Ага, да, будуть бімби. То поодлетаем и худенько, мне подается. У меня С4 есть. Да, ні. Так, кого-то я бачу, нема Night Vision на шаломі. А, ні, ёсть. Ёсть. Там Night О, всі Vision є. потрібно. Хлопчики і дівчатки, збираємося у SWAT юніт, глядім, провіраємо спорадження. Night Чи? Vision, так, Night Vision імеється. Так. Так, ще на місці, як треба, нормальово ще. Хто тут? Павлік? Не побачу його морду. Не, у меня Всё, еще полетели. в наявности. Все будет добре, Лепс, все будет добре. Коротке уводины, мы штурмуем гэты гуртожиток, там засела частка банды, засела шаленец-ветеран, чакаем вогнестрел, ну, нас будут стрелять, тому глядите по сторонам. Не рвіцеся ўперад,
акуратненько заходзім. Ну, мы можам пачаць з першага просто праз вокны прастраляем калідорчык, так сказать, адпрацуем, каб там усім было цудоўна. Потым уже будзем заходзіць паціхонечку. Цірткі, вітаначкі. Да, вітанкі ўсім прычэтным. Ох, як гэта цяжка балець і Што такое? гаманіць. Ну, опять прихварэў. Ай-яй-яй. Что с тобой? Я так самое, что все не могу. Ай, мы хутчэй з табой одну тую шляпу прынеслі з казюкаса. Хтосьці з гэтых з гандляров на кірмашы на нас начыхаў. Не, я не ходил, мне жонка Ну, ходила. Ну, вось, на жонку начыхалі. Закрывайся. Жонку на карантин, на балкон. Заўсёды трэба чесночныя бусы з сабой браць. Ну так, вось база, пан Мсяслав. Трэба браць за сабой гэта чесночныя бусы. С ночными бусами ходить. Поэтому. Не, ну так вы я ж какой? ну, А у уже вас не что рыйтесь там? наперад. На кірмашах вупіры стаяць, ці што? Часник патрэбны. Хто у нас пабег наперад да будынку, а? Я паглядзець толькі. Матка твоя. Я толькі спытаць. Так, там, ну, глядите, будьте важливы, тут шансы отлететь. растяжки. Так, Где? растяжки ёсць. Таму перад На тым, вуліцы? як Где у Ладно. Будинку, хоча б Лазеры усе. включите все. Да, подрубили лазерчики. Найти Чую, Vision хтось його проверь. гутарить. Тихо. А як там режим чарга адзіночным А, столі? Ребята, X. на X у нас унутры мінімум 3 персонажа, усе ўзброеныя. Усе ўзброеныя ў калідоры стаяць. А Таму праз лева не не- пойдем? Ось тут треба ж як... Не ходи туды, не ходи туды до окна, там тебе пачнут накидывать. Ну ой, Я ж не ведаю, я ж не ведаю, што там Это у не я. акне красці Это ж будзе. не я. Граната пайшла. Пайшлі Блять, гранаты. молодчина. На улицу. Пачалося зноў тое самае. Інваліды. О, нормалёво, один сдаецца. Мгм. Макс, отчиняй двери. Трымае вы пад прыцэлам. Бачите, тут Проверь. правый, лево. Там глядзіце сходы, калі ласка, зверху. Ой, Ага. хтось што гэта? Ось хтось там. Не блёндайтесь улево-управо. Там чел за дверима справа. За дверима справа зразумела. А злева що тут? Пакуйце. Потримайте гляжу ми сходи. тут Тихо. Так, там чел, там далей чел. Вяжце яго, вяжце. Тримаю. Блять, закладник. Ні! Що відбувається? Когось йому все, сьогодні не когось повезло. ти підстрелили, все уже. Ему не пошанцевало. А чому ми гэтага не ляжем? Бля, ви щось. А хто? Як, О, як ночі. в'язати? Лепус отъехал, на жаль. Я так сам. Оу, тут Один два. отъехали. На первом поверхе. Лишь чудо, Там, де так... дівчина у комнаті, там двоє. Это Просто якісь... Стой, так стой. паралельні. Кто мне тут? Шагрельчик со мной? Кто у нас живы? Идем. Не, я. Я уже не живий. Это Так, было живы? иди сюда. Я живы. Мы с тобой двух. Ми будемо гэта... Конечно будем, збирай. Я тут подаец. Так, я зразумел, там нам не рады. Я в кишені забрав собі. Ага. Стой. Сховайся. Іди, Там нам, давай, іди. там нам зараз накинуть. Бля, она мне порезала. Так, тримаю тобі що-нибудь, щоб потримати тобі. Що ти? Дякую. Подтримав. Тримай пальці. У мене ще є С4, можемо С4 я ще. Льоха, як завсёди, ні. Я тобі скажу куди. Добре. Погнали. Зараз буде. Зараз ми їм всім покажемо. На сходах. Так, бачу, хто хтось кричить. І он уже... Так, записуємо. Бачу, як хтось кричить, це повинна бути фраза тижня. Ага. Спускаємося на низ. Добре.
Так, одна дверь, За другая дверима дверь. там хтось є. Тримаю твої 100%. тил. Судовно, і гэта ти правильно робиш. Так. Тут уваход, нема гэтых самих. Коли там... Тихо, Куди тихо, йдем? все буде добре, за мною йдемо. Все, тримай коридорчик, я зараз тут погляджу. Ага, цивік. Не заміновано. Отчиняємо. Don't shoot, все добре. Все, тримай. Зачиню двері, В'яжем. гэта було з кразіня. Я за свої квитанки. Да не, не повинно. Зараз. Ідем. Гэта ж ще не нормальово. блудняк, ми тільки почали Иди гэта сюда, перша ходи катка. сюда. Ставим сюда сишку. Так, як це робити тут? Де моя? Так, а у меня оно на угол есть, не, у меня нема. Так, ну Ось- добре. а, ось бачу. Знайшов де? Не. Що там на F? Так. Зараз Ну, натискать? нормальово. Натискай. Що дурний, що ли? Все, пошел. Заходь, жми на их на F. Так я них это все там. Він просто щось колиться тут. На Б. Я ведаю, що на Б треба ку. Ён чомусь І перемістився. он залагав. Мне так само. Тут хтось висить. А, это поліцейський, якого там надо було знайти. Ми здимати його будемо на камеру? Ой, Ні. сюди. Що ти робиш? Я спробую його ніяк угамоніть. Але він подається неугомонний. Чели ти, який зараз Ага, хити? ага. Стой, не отчиняй. Не буду. Не спешайся. Так, тут у нас вулиця і тут не заміновано, гэта добре. Пошли в інший бок. Я не ведаю, он мне кинул. На огул ни на что не реагує. Мгм. Погнали. Може хити Ой, С4 йома. спрацювало таким чином. Не, його повинно було на угол покласти. Ось у мене он зараз тут стоїть, блін. Ну так само, він не хоче сходити. Где-то блюндается. Він чомусь Ой, ззаді подошов опа. к тобі. Ось Він вельми тут. близько. Він ж на ухо тобі ще каже. Бля. Так. Тут замінованная дверь. Мене Зараз поранило. я- Все, я доходжу туди. Так. Я отчиняю. Могу кинуть гранату туди. Не треба. Так, нормальово. О, цивик, нашел цивика. Ходи сюда. Подожди-ка, Можешь нажали мне на повязать. Хонда, Ага, Хонда. Хонда. Олдскул віданки. Є ще одна Хонда. Дуже добре. Збивається. Чую стрел. Фак, справа. Вон Є він. контакт. Фу, Так він все. сидить. Постріляв, здається, можна, ніщо собі. можна в'язати. По голові йому. Сину, блядь, і... Правильно. Жанчину сам пов'яжеш чи мені? Так. Зав'язав. Ай, вирви, не соромно тобі. Хлопця не зв'язав, Ні. на жанчину руку підняв. Ну. Поліцай типовий. Во-во. Так, по сходах треба не глядеть. Погнали. Чую гранату десь. О, тут у нас хтось від'їхав. Я Это наш. подаю- Хлопці, хто від'їхав? Так ми ж тут від'їхали усі. Ви ж там Це- двоє. Ну, не, Так. не усі. Ну, добре, ну не усі. Ну, як мінімум Так. двоє. Тихо. Ще й Ага, пойдем чи так, не там, пойдем? не, там все пов'язані, пішли.
Так, тут у нас. Опа! Ё-моё! Аж передернул. Знайшов. Знайшов. Я розмінував. Я розмінував, хлопці. Передернул. Да, меня аж дернуло. Та зрозуміло, але ж нахуджить-то як. Ой. Мамкін фапір. Ну все, я тут трупы вяжу только. О, наш так само вяжет. Давай, Усіслав. Переживаем, тримайся. Там за Так, Льоху, всё? за усі на місце. Та вище йди. Не, наверх я ще А тут у один душек никого? поверх. Никого Ні. не. Добре, пойду наверх тут. А у тебя есть чим глядеть гэты ловушки? Люстерочка. Ну, всё. Ну я чую, что хтось кричить. Ну так, Ну, зліва на сходах Там буде. закладники все одно кричать, Зліва, що ось. заб'є. А, закладники бачу. стреляй. Я, здається, я обоих завалил. Ну так бывает, что collateral damage. Лево, лево, лево. Ось, Хоть- красавчик, красавчик. У хотел. лепших традиціях свата. Ось, это було топ. Що такое Ніша? Не, вяжи їх, і потім там далі пройдеш, там зліва буде базука. Во, подойди до туди, там буде ефочка. Сюди? Чи тут, чи ось туди, ось туди. Под ноги себе? Ось, стой, ось, подойди, там буде F, і можна прожати. Угу. Так я вже прожав. А, ну все, тоді дов'язывай гэтых хлопців, і все можна скончувати. А, у гэтым быў сэнс місіі, каб базуку знайсці. Ну, і паарештовувати усіх, і не померці. Ага. Так мне здається, що хтось ще живий тут є. А ти на вяжи фотограф їх. на пісні погляді. Ще вишей. А так, да, можеш політь? Да, Objective Не 3 бачно. з 4. Rescue all Затисни, the да, civilians затисни. failed. Затісні, Так, аби він притримався. Ні, йому треба евіденсі позбирати і пов'язати їх. Тому Ні, не що, бачу. ну, все. Нічого, Ми добре. тільки тих цивілянів не засейвили, а остатнє, ну, таке. Гоза ворожее слово. Губопік дякую Алмазу за елегантно проведену операцію. Гэта что такое? Тиртхи, это что за шифровка? Не, это что-то на этом... Розлогінься. Unauthorized use of force. Супроводи тірхи, это щось. Это щось... F. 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 Та ти Press що? F to pay Press respect. Положення, поважуха. Повага, Респект. повага, виказати повагу. Тактика, до речі, усі на місці спрацювала. Отсидяться за рогом, потім завершить місію. Ну, як завжди. Забазовал. Species Unknown Style. Ну Так. что, идем у гэты дата-центр. Дата-центр? Дата-центр. А які там дата? Any kind of. 12 соковика. Ну, ці так. Усё не за вас проходит. Так, Тиртхи, гэта правда. Усё за нас проходит. Трэба рабіць. Мабуть. Бо мы ж кволыя, неразумныя дзеці. Сапраўды. База. Mind Йод Data Center. Будь здоровы. На здоров'я. Дякую. Здоров. А чаму не Там будзе з'явілася ў мяне нескладана. пацвярджэнне, што здарылася? Я ведаю. Ну ты ігор Бачу, што. дацісніў, все. А, не, все, цудоўна. Все запрацавала. Там адносна нескладана, можна з двух бакоў абысці, там на вуліцы будуць, але нам трэба спачатку зайсці і на крышы ўсіх паарэштоўваць, тому што там на даху будзе 1-2 чэлы звычайна. Яны могуць зверху пачаць страляць. Ось, фух. Як бы мне зараз не ад'ехаць. Тиртхи кажа табе, падтрымліваючы такі выраз, а ў цябе выбару няма. Ты на чале алмазу. А. Ну так.
А Ні, я ну, думав, Шчыра кажучы, глядзячы на вынікі, што ў нас загінуў адзін цывільны, вельмі алмазаўская стратка ў нас была, так прям. Да нават не адзін, я там яшчэ накладніка ёбну перад так, тым, по, як ад'ехаць. документах один, все. Статні не ведаем, не ведаем. Ну что, 3 налево, 2 направо. Пошли, Макс, сходим с тобой на Ты правый куди, бок. направо? Направо. Лупім усіх? Ці амаль усіх? Ну, агулам можна ўсіх лупіць, тут асноўныя гэтыя эраругі. О, О, там як уже птушка у хлопцаў співає пойш- добре. Пайшоў гук. Так, що тут у нас? Слухай, гэта першы раз, калі тут нікаго не заспаўніла з гэтых ёлупаў. Уяві сабе. На дах глядзець ці не? Ці ў дзверы табе не трэба? трэба. Хадзем. Зараз пойдзем унутр. Слухай, ну нават унутры нікога няма. Адчыняй. Адчыняць ці прабіваць? Ну зараз будзем глядзець. Опа, серверная. Там будзе небяспечна. Ногу нельга прострелить? Макс, трымай іх, трымай іх, Трымаю, трымай трымаю, іх. трымаю. Адзін адыходзіць, але трымаю. Опа, злева ад мяне, злева ад мяне. Глядзі прама, Я Макс, гляжу, глядзі гляжу, прама. гляжу. Все. О, пошло тут. Сиді з прийому. Адыходзіць. Дякую, великий. Чоловік. Я зрозумів, ён там далей за дверима. Я гляжу двері. Тихо, тихо, тихо. Трымай, трымай, я тут ззаді провяжу одного. Макс, далеко только не отходи. Только далеко Побач, не побач, отходи. побач. Каля каната стою, коли що. Ё-моё, ось мяне амаль што і прынялі. Але А тут мы нема не розтяжку, ждем. да? Там ёсць хто у Ні, тебе тут що? нема, тут нема. Так, так, быў чел, мяне атакаваў, я яго ёбнуў. Фух, Там нормальово, наші Макс. хлопці з правого боку. Я Я йду в'язати. перевіряю. Так, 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 все добре йде. Ого, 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 ого. Ого, ого. Ляжем. Секунду, секунду, секунду. Глядzi за двері. Гляджу, гляджу. Там 100% один ховався. Я пакую зброю. Do whatever you want. Що ти зробив? Ён сушов, але всі двері замкнені. Сішов? На даху чисто. Так, так. Ён улево шов, Макс. Цікаво. Тут нема нікого. Я там проверил. Цікаво, ти його А, знайшов єдине, десь що чи там там? двері, можемо Ні-ні-ні. потопитися. Тут пусто все. А ён мог пойти... Ходи сюди, Макс. Да. Ходім. І ще сюди. Ні, Може, тут там хто-то є на тебе три вибіг? чела унизі, прикиньте. Чуєш? Опа, він може бути тут, внутри. Так, Шагрейв, заходимо, тут нікого нема. Добре. Не, Ой, нормально, так. тут чистенько. Давай. Ходім далі. А, Ну, Ладно. може так, ну, без разницы. Осторожно, могут прострелить слева. Все нормально. слева? Я же Так. справа летел. Ладно, я Нет, там проверяю. снизу. Сходы. Мгм. Ні, тут чистенько. На вопрос голоса. Давай, Макс. Другие сюди поверх зайдем, ставят с поглядим. тобой родом. Да что відбувається? А, свои. Макс, ховайся, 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 Это я, ховайся. это я. Я слева сижу там, у закатку. Там унизі там чел. А, мы... Тихо. Хто забив? Хто забив? Хто гэта Я забив? забив, ён зброю підняв. Коли їх покинуть одних надовго, вони піднімають зброю і это, ідуть на фаєрфайт. Макс, ти там як, живий? Так, живу, все добре. Зав'язав хлопця тут одного. Ось ми тут і Молодчина. зустрілися. Молодчина, молодчина. Так, куди далі? Ну что, на лестницу и наверх. На лестниці нікого нема. Очищенная лестница и вверх. А, все, на топе чистенько. А, ну бачу вас.
Макс, Можна погнали ось вниз. тут ще дах. По Дах всіх і кабінетах, мабуть, пройтись треба, ні? Ну, у Це темліку вулиця. можна А, проглядіти. Это я заблокував, щоб ніхто не вийшов. коли Тут він ще прийшов. одна серверна. Добро. Ходім, доглядаємо. бах. Ви про дах прийшли или откуда? О, стоп, Макс, повернись. Цивік, Да Цивік, чисто. Хонда? Хонда. Хонда. Все, можемо Зіра. заходити. Я покулю в Хонду поведу. Макс, прожимай F-ку, каб яны там отримували Каля мене один emotional є, я damage. чую. Зброю можете ховати, Так, тільки так, так, цивільні. так, так. Тільки, А, тільки, тільки Я цивільні там ошибницу засталися. виляли. тільки Хонди засталися. Это не Цевик буде, Бачиш, речі. Де? Ошибницу Каля виляли. мене. Не, Порта? не, это інженер. Макс, это Цивік. Все цивільні засталися по брифінгу. О, поспіх, хлопчики, дівчатки, ми. Ніхто не помер? Все живі? Ну, навіть ніхто не помер. Ну, було близько. Да не було. Тепер таки У дякую мене за там кліп. стараюсь. надію червоненький. А на вторая Али use of F-ку. force. Гэта ми молодці. Это ми молодці. Тому що треба Да, F як. крикати перед тим, як стріляти. А, Ну, крикнуть, що поліція. Ну, гэта глядзячы на каго, калі на Безлозніца гэтых на каго. правапарушальнікаў. Ну, Без гэта калі розніцы. камера ёсць Ну, тебе. коли уже стреляє у тебе, ну, я думаю, треба Уже так стріляти. уже без- Ну, то Так. просто дасть гэтых... Просто рапорт треба буде писати, ну, в этом. Ну так. Паперу псаваць, слухай, ну сапраўды, ну що, ми ж зялёныя, ми ж за природу. Ну, Планшети навошта вам. зараз натыкаем. А. Я ваш репорт на кейборде клацаў. І это все подробка можа быць, таму толькі папера. Толькі асадка і папера. Ну што, Дикі куди папери можна яшчэ потрібні. зганяць? Куди можем збегаць? Які у Давай. цябе ёсць? Пан Лепус. Я Што? бы зганяў на... Лепус сёння нейкі за гэта, заёбаны крыху. Да Ну, ні, ну просто ясно. ми балаган нейкі робім, калі шчыра. Ну, не без гэтага. Няправда, няправда. Было F, стало Повітря Б. годинник лётае. Што казаць, калі балаган адбываецца? Ну, я мовчу. Ну, Ну, нават C4 не выкарыстоўвалі. ну, Ну, ладно. Так, а ў чым сутнасць мясцовай багадзіны? Трымаюць торн з раздачы альбомаў Віагры. Сапраўды, а чым яны там займаліся, што мы іх атакавалі? Хто? Ну, вот Просто- эти, Они дата-цэнтры захапілі гэты. дата-цэнтр. Они захапілі дата-цэнтр на гэтым, на оранжевым YouTube перасталі падгружацца відосы, ўсё, гэта emergency. Наша Я уже хотел Futures. кепско пожартовать, что это офис Тутбая был. Ти з такими чорними жартами акуратнее, я засміюся. Ой, хлопчики, дівчатки, нас чекає судовний мішен, де нам дадуть піс. Не дадуць, калі Ды- в мозгах все рабіць. Ну, щиро кажучи так, ось зараз сапраўды прийдеться ісці одной колонной, одной группой, шиленько один каля одного, і, карацей, Лепус, нам галоўнае напрамкі не пайсці ў галоўную залю, нам трэба будзе ісці ў абыход. Мы тады зайдём з флангу і ўсіх нармалёва павяжам. Тому што мы калі проломімся напрамкі ў гэты самую цэнтральную залю, нас з другого паверха адшпіляць. Такая вось уводная. А яшчэ Але гранаты страляць кідаць. прыйдзе- Ніхто Y не націснув. Страляць прыйдзецца багата. Хлопчики, дзяўчаткі, пераправерылі, вы націснулі і Звычайно той, кто больше каже, то и не натискает. Ну, я Я націснув. притискал. Я не бачу, що у мене худ ёсць. Усё ёсць, малайчына. Злева ўверся. А не заўсёды паказваецца, Ніхто як не выявілася. У мене все шло просто. Не, все. Нормалёва. Ну, Тут чел будзе з выбухоўкай на сабе, і у чэлаў кулямёты, не пісталет ну там кулямёт, не а кулямёт. аўтаматы з гэтымі, з двайнымі магазинамі, калі я правильно Сэнсе. памятаю. Ну ты ж будзеш спрачацца, што тут кулямёты ў чэлаў ёсць. Ну, натуральныя Не. кулямёты. Не буду.
Засмутив командира, ну слухай, ну. Мабуть, ну не, ну кулеметів нема у гульні як такових, там хоча б все буде. А, Это у ні, тебя нема, у ці их є. есть кулеметы, ну, блин. А, ну так. Ну, не, ну мені подавалось увесь час, що там, типа, звичайний калаш, але з гэтим бубном на 96. Це на 110. Там, типу, Ну, є ж модифікований калаш, які перероблені на кулемети, не пам'ятаю. Коли выживешь, покажу, коли я не ну, буду. ну так, ми поглядимо, ми зафіксуємо. Ух, А ти думав? а таблетки Ага. дають на увоході чи ні? Так, даються, мабуть, знойдемо навіть. Ля, Йдемте тут хтось по красі відпочиває, Пасі. комусь це добре вже. Так, Перша ну, собі покуль масакра була. Ну, покуль що чистенько, хлопчики, Ми, дівчатки. подається, металодетектор не пройшли. Що будемо робити? Есть такое, есть такое. Так, не спешаемся, не спешаемся. Заходим, тримаем, хлопці, глядите прямо, я погляду, Акенсон. що тут у нас у гэтых самых Треба окенців камери чистенько. здівати, бо вони за нами сочити можуть. Гляжу на сходи. Нормально, тримаем Звери. сходи. Я захожу. Охранник, минус. 200. Подтягиваемся. Коридор. Все, хлопцы, отдыхайте. Там... Dangerous. Справа хтось повинен быть, есть саунд. Не, Я там гляжу чистенько. коридор. Там чистенько. Тримайте коридор. Ну, 74-й калаши. Хлопці, групуємося, глядим. Глядите коридор, але ось туди, ось там далі головний зал. Не йдіть у головний зал. Добре, It's a trap. А, кол. Зараз я Так, стоим. Глядим улево. Так, хто тут со мною? Все на місце? Чекай. Шаграэль. Ні, це Іду, не я. йду. Я Гляжу вперед. гляжу. Так, все, глядим у левый двір, у левый екзит. Я зараз іду, зачиняю двері. Валера, нічого не бачу. Лепус, ось де твої ГТ веджі? Можна їх зараз ставити. О, Ух, бачите, стріляніна як зліва. пішло? Бачите, як пішло? Чую, Зараз поглядим. здається, хтось позаду. Ну, этот, не ведаю де. Там Это хтось заліз у уже. хлопців. Я виходжу. Добре. Ідем. Не, Пішли. ідем сюди. Ну тут когось ці, хто наші хлопці приземлили. Так, Лепус, гэта ти? Это ти. Але чому ти мовчиш? Нічого не кажеш? Він сам собі гуляє, мабуть. Хлопці, тримаємося лівого боку. Глядим наліво, доглядаємо, що де єсть. Так, я гляжу сходи тут. Все, так, двоє тримають сходи. У мене чел. Потрібна Озброєний. допомога. Озброєний. Глядіть сходи. Дай похрапіємо, я покуль поконтролюю. Бля, дружок, пірожок. Давай-ка ти приляжеш. Цікаво потім десь звернути на то, поглядіти, з деяких реальних подій ціла місії. Так, комната. Вечер Лос-Анджелеса, просто люби. Так, тут двері, і там Так, двері. все, стоп. Туди. В этой двери не ходим. Треба подиматися. Пойдем на сходи. Йдем на сходи, так, на сходи. Я покину коли сходу один кем. Хлопці, там є ворог. Ось туди, куди кидають гранату, там є ворог, чудово. Але його приземлили. Макс, Гляжу право, покуль що чекай, потім ліво. так, там enemy. Приземлили. У мене один шел стоїть на коленях. А, стоп, значит я не с тобой. Coroner standing by. Are there any more of those people? Так, а з ким я? Мінус. Нормальово працюємо.
Рухаем. Блин, я не ведаю, кто передо мной. Так я нічого не кажу. Куди ти Граната. стріляєш? Це ж він іде сюди на скап... Щоб Ага. злізати його. Все, хайде. Приземлили. Лепус, ну ты был правый. Ручный пулемет Дегтярова. РПД. I just work here. My coworkers left me. Там завязали? Хлопці, я поклав, он лежу на спині. Так, нас. Мінус. Один смерть. Тихо. Мінус 2. Що ви наробили? Ви що, Ах, хлопці? это что, мои или что? Макс, що ти наробив? Не, у меня перші почали стріляти, а ви другие. Да нормалево, все выжили. Сенсі, мінус? А, це не дефектор. Так, не, ну тут тільки трупаки повинні були зостатися. Але ні, ще енемі есть. Треба по крысе порося на перший поверх повертатися. Ай, Там хто є спереду цивіки. мене поведе, бо у меня хп нема. Там цивільно А, не так, прив'язані. ти- вони на- Свои Макс, это подрезали. ты? Не, Ви не, тут уже я с тобой. трапезерок пов'язали, я гляжу. А у О. кого я Круто. ліхтаром Мішка слышу? голову не Вось я, прив'язані. вось я, ла-ла-ла-ла. Все. Ходи за мной. ХП нема, меня свои коли что подрапали. Не, это был я, пробач. А ты не свой, ты Так, что? есть саунд. Кудись ти пішов вперед? Далеко? Так, не, недалеко. Где-то, все на месте. Да. Тубзики, доглядаем. А, до речі, ми не були тут. Ну тут... Зліва прикольно. хтось тіровів. Ось у дівчинка. Видать, уже ночью. Кладися. Ебалом на землю. А, добре. Ну ён один. Вяжи його, ён з бімбой. О, у наших хлопців там знову щось пришпільне відбувається. Это на другим поверсе. О, блин. Приняли Вот же. когось. Воєте знову чи що? Вирішаємо. На другим поверсе еще заглядели. Бляха. Так, это наши. Чекай, Макс, своє чи не за своє? мною, Іду за за мною. тобою, іду, Вздовж іду. стіночки. Так, ще дівчину бачу. Ага. Завязав. Ольг, давай гранату ще півгоди кидати будеш, а не можеш. Що у тебе, як тут нормальово все? Да, чисто, то чисто. Все, погнали. Бля! Там ще один доставався. Ти куди побіг, до речі? Ходім. Там Мабуть, ниже наших є подсаппортів. ще один Т2. Макс, Цивік, Хонда, справа. Держи його. Тут увогулі тут складано. Вітаю, паладин. Нормально. Рушим далі. Давай. На сходи треба до їх. А, все, нормальово. Там сауна ніяка, і ось там небезпека мала. Так, ти де? За тобою. Летим. Так, джентльмени, як ваші справи? Просто нікого не бачу. Кажуть, цю сауну. Видиш, де сауна тут? Прикладно. Перший поверх. Камень Ну, сайт, лепо каже. колеть. Ага, во, опять пошкода. Все, А, там не воши. Это я. Свои. Свої, бачим. Що у вас, як у вас? А нічого, перестрілялися. Це ж, блядь, на носа пронули.
Що тут? Так, Чалік у мене забагаваўся. А гэта сёння нейкі прышпіл, тому що не у цябе аднаго, ось у мяне там. О, а хто у нас ад'ехаў? Ну, як би, бо я вже Каточок. намікав, що там засталіся, ну, думаю, вже Ну, ми можна було тебе зробити щось нове. знайшли. Ми тебе А. знайшли. У мене тут звери. Він Ага. під на... Ой, Чисто. Чисто. Свои. Это кто тут такий буйний? Усё? Ён апошні? Ну, поглядим. Ой, цивик. О, Все, готове? опа. А Ну, мы подається, ввязали. не то все. Там- Так. Цаушчица на першому поверсі не пов'язана була. Там, не, ми з Максом ходили, в'язали. Подається усіх. Але ми можемо пройти зараз, я ще проглядеть, мабуть, когось хтось. Щось із кимсь десь чи щось. Гості. Ну що, Мне не подається... чистіть, покуль є спосіб. то все у прибиральні пішли. Ну що, Шагрель тільки загинув. Так, А, ну отрабливається, так, що так, так. мабуть, гэта ось один проблема. Йомана, тут я по такі- таких купальнях попарилися. Свої. О, тіртки. Дикени ж прозристі зовсім були. Ну так у гэтым пришпел, типу. Ну, всіх тут всі пов'язані. Под такий бляха движняк. Бум-бум-бум. Так это типове баня номер 3 Типовий клуб Мінський. Лос-Анджелес. Так, ну я б нібито не бачу ніяких. Ну, Я ми ще раз щось собі, у їх знімали. тут веселуха була, поскидували трупи вгору. ну, Бля. Ну що, він шут? вміють ж люди жутость. відпочивати. Не кажи, бляха. Хтось зависає, гэта і ляжаць. Ну, Та все, націскайте, єс. Подається, на першому поверсі більше нема нікого. Все зв'язане. о. Не важно, що він, то есть, А, ні, ти бачиш, когось і знайшов навіть. О, навіть хоча чим я зі своїми обибусами робив. З ботами. А Ну, ти я так вузькі одного попахав чоловіка для чого? зробили. Для хрещення. Friendly fire, ну это я, пардон. Отбывается часом. Главное, что не забил. Ну, Стрелів. нормалево сгоняли. Нормалево. Это было... Это Чула, было что моцно. эта миссия отсылает до реально отбывшегося теракту у французскім клубе, наибольшая колькость ахвяр за историю Украины. Воу, и такого не чув навіть. Більша кількість ахвяр цих історій. Я из апошняга такого памятаю французских терактов, это коли газету нейку подорвали, памятаете? Ну, Шарлі Исламисты. Ебдо. Так, Шарлі Ебдо. Officer Fraser, please call extension 43. Ну що далі? Ща... Будьте здоровы, кто кашляет, чихает. Что далее? Можно пойти... Я навіть не ведаю. Можно пойти у порт. Коли Пригожик не прийшов. Русські Девки мафії будут? побить. Будуть. О, да. То пошли в порт. Давай, загружай. Хазінсік, так. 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 Лепус, не мовчи. То нешта зовсім сумно. Чого? Ну, я не ведаю, чому ти такі Павлік сумні. пора, чого я буду... Це? Ну ти у таким випадку кричи «Я войль, майнфюрер!» Я. Ідіть лячіть, що не дягай вам горить, чи що, акуратно йдемо. Гореть. Все, тихо идем, все робим. Ось, Тихо Call of Duty. идем, по один, по два. Ісламська держава у клубі Батакуан. О, бляха. 130 загинув, хачмурить. Ну, это моц. Жорстко. Ой. Батаклан. Добре, жонка мене не чує, чому? Що не, а може і чую. Може і над побач сидить. Ти ж не ведаєш. Ніхто не Хлопчик, натиснув, девчат. ще один ніхто натиснув, ніхто.
Нехто Проглядите, кто у вас там что натиснул, Y ці не. Я Лёха. одразу притиснув. Льоха. Голос Де? подай. Всё, О, всё, о, всё, о, знайшли, нормально. бачиш, знайшли. Все знайдено. О, я знайшов гульнявий автомат, працює, що подається там унизі. Нічого Так. собі, я не Кафе, видел. там каву можна ж запарити було. Ні, гульнявий, він каже. Гульнявий. Ну. Ну, Там за полігоном випробувальним. Девок йому Нічого. подавай. Я не буду делать. Лёха, зайздрость — гэта кепская якасць Кепская. чалавецкая. jealousy is Тут bad. вчусь. Так, jealousy is bad. Ух. Сёння Лепус гранаты не кидает, зауважьте. А вы Да. кидаете? Вы так само не Мы кидаете. кинули у Вакенца на першую миссию, згадай. Да, там... Як ти вучив у нас? Три з 4 не полетели в Більше окно. місія з усім, я зараз насіню вам просто піздець, блядь, це була, а не місія. Посередині зайшли такі натовпом, блін, як це, я не ведаю, ну, серйозно. Треба ці зверху, ці знизу, каб все чики-брики. Ну, ладно. Нормальово. Перший мішан срати. Калі... Ось, нас нават хто? Все на месцы ці Шагрель на перших дормах зайшов кривенько. Так що Дощ. нормальово. Да, юзайте Night Vision, шановне моє. Мгм. Там ось. І не спяшайтеся. Адчиняйте контейнеры, дзе магчыма. А що там, китайські емігранти, чи Ну, що? у гэтым выпадку кітайскія гулянкі, у другім выпадку можа быць гэта драгсы, зброя. Ми просили Ну, ось дощ, не я спеш- дам вам не дощ. О, так, гэта так. Так, Чоловік стоїть? справа, Honda. Але ён тут не адзін, тут будуць яшчэ Так, так, іншыя. зліва я чую голоси. Узброены чел, трымаю яго на мушцы. Виглядає як присавнік, у яго проста рація, напевно, в руце. Вяжите Хонду, Хонду. Так, вяжу. А, ось іншого. Все, нормальово. Збройного, зброю поклав, добре. Ну, яго сайга. Ну, ви його упевнили. Може, болотянику так постріляємо, а? Не, ну, в принципі, гоу. Я не бачу ніводного... I see no жопа. reason to say no. Ніхто нічого не Не, пише. ну, пішли, шановні, ми з тобою зараз зробимо гульню. Так, акуратненько заходимо. Хтось один потягнувся доглядати гэты кубрики. Так, так, у мене тут зліва голоси, я чую. Так, ви там стойте, я пойду підтримаю Лепуса. Ми з ним з другого боку обійдемо. Так. Мгм. Лепус Потримаєш? тут, погнали. Там все добре. Ходимо сюди. Так, тут у мене чистенько. Добре. Тихо. Лепус, тут проход буде. Чекай, некий тут рик. Ні, там... Боже, всё. хай я не шини Лепус болотяни зліва. кажуть. Фу. А хто Може, чи ліво стон? пойдем? Стоим, хлопцы, стойте. Ого, пошло. Пойдем, Лепус, мы обойдем их, подтримаем. Во. Як смачно Тут настоим, стовні. добре. Свои. Своє. Так, а там уже и ворог. Хлопцы, Сильно. стоим. Зліва? О, я нашел зброю. Бля, можна його добити там? Ладно. Замокав. Можно, а вы его не упаковали, хлопцы, ну что это такое? Ну, він подихав, я і не пакував його. Ну, вы так не робите, потом будем думать, что у нас бездарилось.
А десь По мені зліва там хто? хтось відпрацьовує. Так, я знайшов При Дракс. порті. Красавчик. Лепший. Тишей, тишей. Гранати на что? Ні, там один від'їхав. Ну він По окну стріляв. пролететь? Не, не пролетела. Свой. Свої. Злева ворог недзе стріляє. З левого боку. Тут Ну, кабинет що, один головне, не закрили, поставля- зачинений. не Тобто може поставляйтеся. поглядеть? Так, зараз поглядім. Зараз поглядім. На, нормально, поглядім. Хлопці, ви Перевіряю. на вулиці стоїте? Ты, блядь! Что это за херня, ну нахуй, блядь? Кого Я там не поклали? ведаю, що це за херня. Але він откульці прийшов. І він нам Включай за все з закидав. правого боку. Добись, Хлопці, не, Яку. не стойте на проході, одиходим. Оттягуйтеся. Мені граната чомусь не пакувалася. Ага. А тут нельзя Бачу. Отходьте, хлопці. Под большок, Граната. под большок. Тут за Та ж цистерною справа хтось тікає ніяка не мені. було тяне. Я кинув собі під ноги. Осторожно. За цистерною глядите. джентльмени. Ау, поклали, ще вибіжав один. Стоп, где? Макс. Я ляжу, я вже все. А, хто у нас ще стоїть? Я? Судовно. А это той, хто збирався балачан постріляти? Ну, так вот ось отстреливаю. Все, ходім, зараз буде. Тут чистенько. Виходимо. Нам у бок Стрим з високого чужими будинку. Гляди, очима, там так, прямо будуть так. гети. Вороги 100%, але бляха у меня уже и куль столько нема. О, нормально, мы тут их наклали. Гранат. А, чекай, у мене скончив? Тих. Бля. Так. Ну там хоча за все прямо не будуть. І тут у цеху так само будуть у будинку. Зачиняємо. Стой, отойди, заховайся Я просто- куди-небудь. Е, Тут за столом Стреляю. зрозуміть, от кулі не стріляють. Ходи до мене. Зараз ми усіх їх постріляємо. Так ми удвоя чи хтось із наших Так, там так, попереджає ми стріляє? удвоя. Двоїх зосталися. Да. Шагрель мотивований, ну. Я з іншого боку Все, зараз. іди. Я його там підстрелю нормальово. Типа в будинку. Він за двері зайшов. Він з правого боку буде. Мінус. Стоп. Ой, зупиняємося, криху. Ходи сюди. Так, Пов'язати треба Так, буде. хлопці. Так, вітаю всіх. Отійшов, отойди. Ай-яй-яй. Отойди. того Не поклав. чутно вуглі? Перевяжися, Шагрель. Тепер так. Ну так. Отходим. Бляха! Кто Да в там? сенсі? Ви ж сказали, що ще від'їхали, да? Кто там? А хто Я там? чую, алло. Алло, А, О, все, зараз да. чуємо. Льоха, ё-моё. А ти переходив відказував, а ми не чути. Бля. Зліва, там бегуть з Хлопці, ви там того як? коридору. Живе? Осторожно. Подстрелив. Ну я вже думав, що тут тільки вороги зосталися. Пипку отстрелил мне. Ага, жаль. Але не моцно. Отходьте. Дайте я пробегу по-тихонькому. У меня есть граната, кому куда здесь кидать. Не кидай покуль что.
Добре. С4 у меня есть. Так, слушай. я чую. Стражно. Так, я близько до його підходжу. Мінус 2. Од'їхали. І ще один. А прикладно стало зрозуміти, де. Ну, по гуку прикладно зрозуміло, де. Ну, хлопці, вам сьогодні не пошанцевало. Все нормально, подвязываем их. Займаюся. Так, стоп, я чую знутри гуки. Я ведаю, что это. Это аукцион. Что там, машины французские продаются, что? Нет, Не, шлёндры рыболовники. русские. Шляндры русские. Аукцион Это не, это не французский. жарт. Это не жарт, я так і працюю. Но мне Это- сподобалася гэта твоя рифма. Про шляндры русские, а Окей, хлопці, аукцион хлопці, французский. підходимо. Подходим куда? До контейнеров. Отшините двери, заебали. А, Тут да, я щось дик тут внутри буде притон чоловік 2. Так, ну тут я ж кажу, аукціон. Человек 2, я думаю, что цать скажешь. Cops are here. Help us. А ну все, він передумав чинити опор. Ага, ага. Опер, Які вяжем, гэты? вяжем джентльмена. Ну Двоих. так, Це гэты, у гэтым. Please, help us. У аутфіті гэтага провінцыяльнага гамасека. Засуджую. Не, ну я ж не сказав дренне слово, я сказав як ёсць. Осуждаю. Ну, право не ў тым, што яшчэ нават дрэннае слово, а абразы па гендернаму, сексуальнаму, А, ну нацыянальнаму тоді вось так. гэтаму. Прыкметах. Осуждаем. Прыкметах. Засуджаем. Шагрель, что, знайшов танчики? Яшчэ Там не ніводнай- танчыкі, там стогны нейкія. З Мы компьютера. яшчэ Секунду, знайшов. ніводнага таргета не выканалі. Але Табак не нормальово всіх йдем. забили, мало кого повязали. Ну, хоча за все так. Треба буде ісці на вулицю і доглядати. Ну, ви, хлопці, можете в гэтае памяшканне злева схадзіць. Падаецца, у вас яшчэ павінна быць дастаткова зброі. О, да-да. Капец, тут лабиринт. Так, тут вельмі такая локація вялікая. Хто воює? Я воюю. Я перамог на вас. Воу-воу-воу, на Шагрелі кинувся. Ты сур'ёзна? О, Кулачками? bring order to house, хлопчики, дівчатки, у нас все трималось. Забей сяку! Полотяная хуйня. Суворий каточок. Валерьянки не храпнув сьогодні, то все. Сапсутий день одразу. Все тримали peace deal. Art of peace deal. By каточек. Тиши. Ж кажу, Да я нервовий замахал некий. тут стыгнуть. Оп. Ой, шокер є у мене. Ну, Макс, погляди Что? на меня. гляжу. Переключися на Там же меня. шокер заменен на гранаты. О, По вашим гэтым запитам. Аж внутри. Не, Та я не щоб брудний, раз, як два, свині. 3, 4, 5, 5, 6 штук. Ух ты, у гэтым у Амазоне раздаюць ром Total War 2 Emperor О, Edition. віншуем. Клас. Можна заробитися ж 5 на 5. О, Ну ні, хоть 2 на 2. один суплец NPC. Чуть меня пинговать Не, пішов. так там же ж ёсць гэта... О, у меня так само пайшло. Я тому шелепу 180. пошел на Амазон.
А, Я, може, зазирнув у браузер. там. Ну, Ой, так, на так, вишці так. зараз, бачите. Для На злого. вишці, на вишці є хто? Та, ну ні, вже всі померли. Можна тільки їх дов'язати і все. Але ми збільшого всі таргети Ось гэта вяжем. виконали. Хто гэта? Ну, Это Макс дед, подається. Не подде, Макс, так. Это Макс отъехал на Ау! Что Что? такое? Что? Friendly Fire. Да мне прилетело только что. Ну, а то, видать, это... Усяславич Это я на вишці їх. пошел стрелять. Да я на вишці, вон, поглядите, я, бачите мене на вишці? Не, не бачу. Я на Чагель літром бачить. собі свідчу. У меня лепус стоит. Я так само бачу, я побачив. Отказ прилетел. У меня Побачив. стоит лепус и позаду чалик я его. О, Зязюленька моя, ты меня чуешь? Ага? Чуешь, кажу? Такий дощ тут натуральний, як справжній. Ну, гук так. Гук таки приємний. Імгненная карма, так. У меня о, померлые стоять. У меня не так ведуть. само. Давай. Не, ну все, это, блин, это треба Занадто шмат виагри віагри бахнули, ось і стоять. Що теж хочеш. Все, это треба ніяк скончувати, хлопці. Коляк. Владина, што гэта за прыблуда на экране з правага боку? Дык гэта камера, я ж не гуляю, мяне забілі. Гэта я з камеры назірання з Спускайся, шалома. бляха-муха. Шалом. Гляжу за это. Ну так, тут у одного Ходи один там, шалом, ё-моё. потым другі шалом. З нейкай прыблуды, гэта, мабыць, нейкі ПНД, нешта таке прыбор начнога назірання, ПНН. Здається, батарея села на Night Vision. Все. Зараджай. А я бачу, хтосьці полез уніз. А, ні, тут Шагрель був. Усе на місці. Так, ну ми щось якось дов'язуємо, я не ведаю, тут, в принципі, все. Все більш-менш повинні Ну бути давайте готові. хард ресет тоді. Шалом салам, так. Що ви не знайшли? А як, ну, скончить мішен чомусь нам не дає? Так а що тут на планшеті? Вон же йде. Що на Ну, нічого не планшеті? зв'язано. Rescue all the civilians, аво. Шагрель суворо сьогодні, слухай, яны равуть у двох. А йому мало, він Я ще не під в нього ноги стріляв, стріляє. я- О, подлогу все, нарешті, потім записав, слухався. нарешті. Ды я про гэта ж. Звычайна ж хапае просто накричаць. Блін, close the container door, йома, їх треба було зачинити. Ух ти, Хэнгдмен я атрымаў. Ой, нікі атрымалі за некага, да речі, атрымалі. А, close the container doors. З дзяўчатамі кантэйнер не зачынілі. Ну, карацей, не пашанцавала ім будуць мёрзнуць. Хаця б памыюцца, слухай, тут зусім брудная Ну, былі. не кажи, не кажи. У мяне ще зусім та місія не пройдена була. Ніколя? Хэнгман? Ну, бо нешта далі. Ну тут це видало зараз. Почекай. Хм. Що тобі Що? дало? Як ошибка називається? Там пройти, не використовуючи тазер, блазер, нешта ще. Икту, здрасте, это одна з самых редких отшивок вам, бляха, Ти доставалась. почекай, за що її дали? Тобі чому її не дали? Потому что The Hanged Man complete hide and seek using only a taser. Карацей, гэта вам треба... Ну, карацей, ви ад'їхали, так, а ми Так. завершили, тому що ви не використовували ніяку іншу зброю, кроме ось той, що там не поспіли, вам дало. А нам дало пісюном по лбу. Серйозно? Чекай, я пойду зараз Серйозно. зазірну у Ну што ж, бывае, но гэта такі лёс. Ты не пераймайся. Такий льос. Ну. А ў мяне у Заменену паветры... гранаты. Есть О, такі да. лаш і есть такі льос. А ў мяне ў Там паветры радзіннік вісіць Нет, раптам бачиш? што. Знаєш, Бачыце Бэнкс? перада мной ці не? Bash on standard difficulty or high. 2,8% має тільки до досягнення. Ну, я ж і казав, всё, ну, это rare. Шляхта, ёпта, шляхта. Ну, можна Ну, повісити де-небудь. Навіть medium rare.
скріншотіць і распечатаць на ўсю сцяну сабе замест Ось, гэтых хай шпалер. Усяслав гэты эпізод у гэтай нарэзкі твіча, што яны атрымалі рэдкую ачыўку, а мы Лежачы. гэтым Ну, а кішным ўсе астатнія смактанулі, так? Ну, да. Числав так само. Ось Це так, було на троїх. Дарэчы, дзе той чалік, пра Беларускі якога я табе штурвал. распавядаў, зараз стрыміць ЦВУ. Забяжыце да яго по дэмрэйтам. Добра, чакай. А да каго трэба? Чалік, а там малады чалавек, колькі яму гадоў 17, падаецца, Паладзін казаў. На беларускай стрыміць. Нешта раней да яго не трапляліся яго на стрымы. Мяне што, на трэд забанілі? Ось ашалеўшы. Ось А так. где Прыбраць... прыбраць ў цяжкі. тазер? А гэта ў зброю трэба бяжы. ісці ў сват-рум і там прыбіраць тазер. І выбіраць з Ну, спарадження. ладаут? Так, Так, Паладзін, у ладаутах. Ну, Я бачу просто прыску. Удакладняю куды. Там унізе просто тайзер на 0 пераключыўся. Гэта ў пісталетах ці я ж не могу знайсці. Ладаут, ось там ладаут, зброя, ну, як бы assault rifle, пістолет, так, long tactical, armor і munitions і munition slots. Паладзін, Можна карацей, я ар- не знайшоў яго, выбачайся. Можеш на этот, munitions переключись. Munitions slot. В чаце Там- спасылка. Ammunition, ну. Munition slot. Ну, я, где? Ну, ammunition, armor и ammunition. Я искаю, там одразу Не на ammunition. армор, а унізе під армором. Там бачиш, у тебе АП, ось, да. А, дякую. Ти знайшов. Я просто лепей гранат себе додам. Ну, то такое. Глядзі, уся срака, яна адбываецца таму, што мы сапраўды вельмі хутка бегаем. І не трымаемся навокал. Та хто там не ціскае, алё? Там што, хлопцы Хто? що Ой, перапранаюцца, Ну, ці я што? зараз у ладауте был. Так треба ж, Ну. каб Шагрель перапрануўся. Я Всё. ўсё, я готовы. Ну што, это складаны мішан. Ну то будзем акуратней, як хоча Лепас. Давайте задаволім Лепасу ўсе. Не трэба. Гуляйце, як вам падабаецца. Прычым тут я. Ад'едзем усе зразу. Бо калі ты І Лепас Пачуваешся спакойна добра. пагуляе. ты такі задаволены, ажно чуецца, ведаеш, Я- калі ты кажаш, што чаму? усмешка на твары, а тут маўчыш і О, ўсё. Максим, ты які малайчына. Для мяне усмешка просто. Во, во. Просто канцэпцыя парушаецца, ну, бляха, затым мы можам гэтакім поспехам пайсці ў Battlefield бясплатны пагуляць, ну, абсалютна таксама. Бегай, страляй, якая хер разница. Тут Не же адляцець. фішка ў тактыцы. Так, ціш. Ну, галоўны Я тактыкны гэты эфект. Я думаў зайсці О. падфаловіцца на хлопцы, на якую ж пасылка, но пабачыў там замацаваных Donation Alerts, не. Стрымаюся Гэты пакуль. хлопец это беларусіяна, калі вы ведаеце, хто гэта. Не. А? Ну, Какабай? гэта. Не, ну такі пачакай. чэлік, Беларусіяна. Это Беларусіяна. той, які майстер. які ў БРСМе ў Магілёве быў, а потым перайшоў і стаў. Так, Ну, Паладзін гэты- распавядаў пра яго, так, што там было такое. Это не той, які майстер гэтых сцягаў, не? Мне падаецца, Ну, што чорна-белых. Ну, так. Ну, я все зразумеў. Я на яго тыктоке падпісаны, хутчэй за ўсё. Я нічога не зразумеў. Каточак такі, ты не зразумелы. Шаграэль, ты ў Беларусі лепш твае пра гэта нічога не Так, ведаеце ты, так. і не І чуць. ладно. Макс, хадзем. Куды? Направа? Мы з Максом збегаем на правы бок, там Ну, ёсць карацей, круг Donation зачысціць. Alerts А вы Пайшлі, там з кім мы давайце. засталіся, з Лёхам. для мяне гэта самае Вот трыгер. так. А, гэта балацяны вельмі- сервіс. А навошта гэта яго вельмі- падтрымліваць? Гэта вельмі дзіўна, дарэчы. Mail.ru. Всё, Mail.ru, Макс. дакладней. Макс. Яны назад, яшчэ назад, сотак назад. будуць браць і Ходзім. тое самае. Так, О, Контакт.
Контакт, Гранату. контакт, Стоп. контакт. Там у хлопців Граната уже прийшла. контакт. Тут міши. Аккуратненько заходим. Не забивайте. Все, все уже. пошло. Гляжу. Ну, в сенсі, ён не паслухаўся, я постреліў побач, узняў зброю, пачаў страляць. Що? Атрымліваеш Макс, кулю ў галову. тут ходят люди, тут ходят Так, люди. нам розстріляють однекуль. Я не чую Здесь, похоже. там, за плотом. Спокуха, Макс, спокуха, ходим. Регруп назад, подойдите. Надо уже вырыв. Чисто. Тут Чел есть- там, вон. Чел, Ой, чел. Return to Operation Бачу. Zone. Нічого я тут зайшов. Як же ви там? Тут нема Ага, гэтых... Бля. Не, Там не, далеко, не, далеко, Флешка далеко, прийшла далеко, туди. далеко. Макс, отчиняй. Далеко Прийшла флешка. Є ще одна пачка. Чекай, чекай. Не, Макс, 5 натисни. Угу. Нормальово, тут гэтых няма цивікаў на гэтай локації, які звичайно все. Ёсть, цивики тут. Не, у нас ми там пішли з боку будиночок доглядеть, і тут звичайно цивіки ось, а зараз нема. Так, Макс, ми підійшли до двері, Може там буде заходимо лютий справа? піздець, тому, ну, коли ти бачиш кого, кричи, стріляй. Лупі. Ось я навіть бачу. Ти Пока як ні. сюди проскочив? Макс, гляди, Стріляйте що по там ногах. справа. Я гляжу право, поки нема нічого. Ні, судовно, це ти малечина, це ти малечина. Я підійшов. Я на сходи подимуся краху. Не працюють, але це Осторожно, ще одну осторожно. полотяний сервіс Гляжу твій використовують. коридор. Там чоловік. А, дошел. Я за Макс, фуру тікаю. отходи. Отходьте. Осторожно, там Гранати. страдає. Я прийшов ближче до будинка. На другий. Макс, отходи. Ну ви розумієте картину. Откуда стреляли по тебе слева? В будинку, Так в от будинку, здесь? да. За двери. Тут за плотом Отъехал. простріли. Я. Ой, Гляжу коридор. допоможе хто-нибудь? І ще на вопрос хтось був. Леша, а где ты? Я ж... Біжить, Там де біжить. будинок, ось управо. Макс, прийшов. Ты зашел доходи. на город? Ой, я бачив ось там. Я зрозумів, де. По камерах А, тут ну, можете Осторожно, поглядати? осторожно. Зараз чекай. Це правда. Макс, перенабей себе, я тебе прикрою. Ой, блядь. Во, ось, Ді. Бачу тебе, ну. Де? ось там, да. Ніби з правого боку. Там є шняхта? Я Да, зрозумів. ось. Зараз флешка після пушки пішла. Єба. Леха! А? Макс, ти там живий? Живи. Чудовно. Стреляйся. Входим до штурма. Входим. Я його поранив, за але мною. він отповз. Що зброя? Нормальово. О, ми до наших прийшли. Ага. Пішов на конвейер, кутка. Макс, давай сходах. наверх. Але На сходах. недалеко. Оу. То сан-френдли. Отчиняй. Та ёпта мать. 5. Минус. Ой-ой-ой. Там Вяжем. Хонда побігла внутрь. Хонда Два нормально. контакта було, а маль що забився. Ну, Honda это можно пирожить. Ніхто не бачив, ну і добре. Не, Можна. Один, можна вийти. Вяжи його. І зброю не забудь. Чистенько. Це що, білпошта? Ага. Інпост. US пост. О, нічого собі йому в голову потрапив. Макс, ходим. Іду за тобою. Що ви знайшли офіс гэтай поштової поліції? Я покуль дзвонку там зачистив. Я нічого не... О, не, так, хлопці знайшли, хлопці тут вже були. А. Судовно. Макс, ходим. Куди? Направо, наліво? Левей. А, это наши. Тут все зв'язане вже. Проїхали. Нормальово. Хто? А откуда? Тут, коля Граната. мене. Спереду.
Чую. Там цивільний у білому. Ну йому одному не пощастило. Так, куди дострелись подівся? Suspect is down. Стрелец его ж повязал только что в РВ. Не, ну я сюди гранату закинув, нас уже стріляли. Так він стоїть цивільник. Білим? Ну, Все. Ну, да. I do anything. Свяжешь? Индус, что ли? у вас гранаты и флешки застались, а? У меня Одна. есть, куда прокинуть. Ну, тогда пойдем офисы брать, певно ж, наверх. А не, ну офисы мы уже зачистили с дедом. Чекай, так а где подозреванные? А хто сюди На стріляв? улице. На улице могут Не, быть. женщина на улице. Ага. Звонку. Могут быть. Нет, Мария мы с Лопес. дедом, мы с тобой поднялись, Зачем? подчекали. Ви були? Ну, А, другим по тут версии нема. так. Ага. Так. Мы на другим по версии были. Ну, в улице ще щось може заставатися. Да, это таке. Ну, з того боку я зачистив. Не, ну бачно. О, это хер у этой курточці Фіса. Ну так, там некий федерал, ці хто, я не веду. Ага. Не, ну ми з Максом сходили в гэты будинок. Ну, десь внутрі. А, все, я бачу С правого боку, чела. внизу тут. Бачу Що, чела, там звонку бачу застався? чела. Так, Так, звонку с я бачу. коля Там, грузовика. ладно. Бачу. Повернись сюди. Присядься. Хлопчик. Ні, нема. А зброю, бо зброя не ще ж повинна Rescue бути у All the грузовику. civilians, arrest какая-то Лопес. Жанчина, по-моєму, на другім поверсі, звичайно, була, ні? Ну, зараз поглядим. Ну, яна ж, може, переміщається, де? Ну, ви тут бачите? Може, бігаєте. Бігаєте. Може, Ось є. тут все. Ну, тут Макс, бачу. отчиняй. А, кто тут? А, со мной не Макс. Давай С4 у меня есть. Я на вулиці. А, давай. Ленд на ЛМБ. Все, пошли. Ага, а де шоу только? Бэнк. Візьме. Добрий Фіга у вас там бахає. вечір, як ваші справи? Опа. Справи пішли не Так. туди. Так, нечто вони вирішили. Так, цивільний, Треба- цивільний тут. Знайти грузовики Где ще там з- пригляди? со зброєю на вулиці. А, ну там... І Марію Лопес не О, знайшли. Марию Лопес нашли. Мгм. Бачите, не як сюди арестували? сходили? Арештовали? Херово каточку вулиць проверил. Нечто не так, тому що у мене вона не ілюстровується арештований. А, у меня так само не иллюстровывается, почекайте. Там же была женщинка. Тут женщина стоїть одна. О, арештовує її. Угу. I did nothing wrong. Так, а ордер Ключеус ми принесли? Ага, ну все, Ну, зброю щось можна такого. ховати. Єсть. Марія Лопес єсть. А вантажівку на вулиці со зброєю знайшли? Ну, йдемо шукати. Ще не глядали усі. Лінії глядели, ось тут хто це? Ти, Павлік, на вулиці. Я на вулиці з тайзером. А, ну я зарепорчу. Ось. Кеш. Кеш, і ще там нечто треба... А, Ніке 2 А ні, дня. ми Ні, не ну, у там всіх зброя була. цивільно уратували. Я тут зафакапився був. А, Situation cleared. Roll in. ось Магнум знайшли. Дивно, конечно. Алло. Ні, ну хутко. У мене результат був 24 хвилини, ми за 10 уклалися. Так ти Это одної респект. по один Мені на партії С. як? О, Ці ну, п'ятьох. з А ботами. мені ведеш 9.05 personal best. Але гэта на Ну. плюс, не на S. Ну, ось. На хвилину нормальово. ранее ідзе і ўжо А+. Нішто собі. Ну, з ботами. Але гэта вось я не дрепорціў гэту вантажівку, і мне не далі S за гэтага, і больше мне не выйшло паўтарыць, каб ніхто не загінуў. Дзед мала што застрэліў закладніцу, дык яшчэ і на наручнікі, кайданкі ёй нацягнуў. Так, было такое. Жесточайшы. Не, ну там казліна трымаў яе проста, а я без цэліка яго выцэльваў. Таму
Вибачаюся, дзяўчын, шкада. О, Ну, ля. можна ще один А- мішен збігати. А у мяне прадметаў, бляха, дадаецца. То гадзіннік вісеў выключна, то зараз нейкая гэта светлавая палачка. То А, што? ну, тут яна заўсёды атрымліваецца. Маленькая, але складаная Віздоўка мексиканская. нейкая, ці што? Це, мабуть, Little Obsession. Hunger Strike. О, Нарводу. гэта нам подобається. Чіко! Рэстарацыя нейкая мексіканская. Будзем жарыць халапеня. Треба їх жарить гранатами. Ага. Полі. І, Світло самової. і вивозять мексиканців. так. Мажуть їх. Де наш Ice Badge? Я гарячий мексиканець. Ціртки. Полтергейси запил. Курва. А іначе я твою... Сёння спаць не кладуся. Виражу сям'ю. Та-та-та-та-та-та. Яшчэ адзін добразычлівец. Ах, якія вы ўсе добрыя, ага. Наш веселий клуб 3 шиза 2 деда. Ні. Засталося выявіць, хто ж другі дзед. А хто тут ще нет, кроме нас з тобою? Ладно, это неправда. Интерактивчик. Молодые пригожуни. Харизматичні. Один молодець за другого, третього, четвертого і п'ятого. Все, головне правильним парадом виставити сюди. Щось я відчуваю, що мені завтра срака буде, пойду в лікарню. Гэта быў Limited Edition гадзіннік фірмы Хамільтон з новага рэзідэнту. Ну что, не спешайтесь. Suspects are refusing to Я А мы пропоную тут- слева поставить не человек слева со зброей подобно. Ужо? Ну, Так, подобно. Так. Флешка пошла. Не, он стріляє. Лепус. Але йому вже херово. Я Я його на тримаю, коленях. я до його, я його доближаюсь. Опс. На что? Он же сдался. Ні, ну Макс. хлопці, не треба так. Ну, Гэта дед Максим все робив, ебать. Хто я? Ні, він є ще живий. Та не може бути. ну что? Сдается, а я его стреляю, ну. А он ноговичный наклал він просто так. Ну не стрымаўся, выбачайся. Все. Гэта ў мне палец просто торкнуўся. Ну що, ми готові заходити? Хлопці, тут гроші, да, беремо гроші і їхаємо отсюди. Ехаємо Давай. на Ви бачите, Гаваї. кольки? Так. Ну, по нам За дверима стріляють. стоїть. Отходим. Я блокирую двери. Гранату кидаю. Кидай. Что заблоковал? Вляжу двері. І он зліва, Я на лівий бок. Там Я він з лівого бачу. боку по нам стріляє. suspects are Я тримаю право, цивік. Іду перед. Я тут незручно, конечно. Бля. А, ні, все добре. Я того Тримаємо. Ти живий? Лепус, Важно заходь. гранаты и клины на двери. А ніхто не буде в гэты барчик заходить, мексиканський? Чакай. Будем. Зв'яжи тих, хто Так, тут стоїть. закладніться вижили, все добре. Просто я тут про закінця. Чи тому і треба в голову стріляти? Мені я будь, шановне, але не моцно так на Я пол змагаюся з шишки. цим Призмазали трохи. заборчиком. Так, чисто. Не, покурці. На кухні чисто, але треба зв'язати тих, яких поклали ми. Не, поки то я побоїш. Так, у нас Курва. хтось є в огульному залі, кроме мене? Я. Опа, хтось і приїхав. Давай. А, тут не перелезть. Там один пистолет. Так, я може сходами поїду тоді. не Осторожно. долетел. talk to lead. We're Там зв'язаная гэтая тропа? Так, Ну, Хто йде на другий конечно. поверх? пойдем зараз. Я не в Блін, курсі. ну що ж ти так наскокуєш, Туалет не пристрілив. чисто. Другий туалет чисто. Кухня. Чистенько.
А ось гэты туалет, ти бачиш? Там чисто, там чисто. Давай Тут зачинено, підтримаємо. ні? А, усё? В сенсі, який він замішан? Все. Doc here. You are clear to Так, proceed. подобного все, коли схованих нема. Нема, Павлік? Не, Так, подається, Я ні. намагаюся зав'язати одного, щось не в'яжеться. Я зараз почекай, поспробую. А, во, есть. О, тут патіс. Что? Комусь день на родину сапсовали, чи что? Чико Мексикан кузні. А, тут на шредери, вось. Єс, знайшли. А що тут на шредері було? Гэты, destroy... короче, Документы, короче, Attempt to некие. destroy documentation. 3,5 хвилини. Ну что это было такое? Оба. І треба, каб було так. Залетели просто уебало. на С салат. двух ног. Ну, просто шутку перестріляли. Тіртхе, дякую за кліпчик. А що там за... Потім погляжу. Тіртхе карате одразу нас класифікувала, правильно, алмаз. Ух. Алмаз. Зайшли. Ну, у вас Ока. з такими порівняннями. Раз алмаз. Один раз. Не, ну это было надто коротко, треба ще. Ну, Один раз не алмаз. Баня. так, я підтримую. Коли ще одну таку коротку, було б чудовно. Ну давай, так. давай повторимо з этими, з в'єтнамськими. Капець, тільки четвер білоруські стрімери онлайн між заглядачів. Які зброю виробляють. Можна, до Ну, речі. коротенько, маленько, цікаво. Это лап... А, Ну, ні. там ну, на раз-два чисто забег, чи я Ну, такое. як Так, він ось називається? мультиплеєр. Ends of Years. Пригожа за те. Ends of the О, Earth. приїхали. Що? А ось, чекай, хто гэта у нас стаіць? Лепус стаіць. І у яго карацей да мадэлькі прычапіліся набойчыкі пісталетныя. Ой, ну І що? ти вже там яшчэ якой херню Ну, выглядае там брыдкавата. Ну, на стрымы яно захаваецца. Так, Так, що я хотів... Пацвярджайце. Ладешці цірки, певно, гэтым займаюцца у яго там, у іх там. Якіх Що? там. Ладеш? Бангладешцы збіраюць са шведераў з застужачак. Ну, Сделай простись, экипаж. палить-то, ну. Ну так. Хто казав Ладеш? Банг. Ладеш. Бангладеш. Банг. Іще. Все, Як я зрозумів, прогадав. зрозумів. гэта Дякую, дадатковая набойна магніт. Але у наших самі напишуть, що треба, і буде доказано. Ніхто не будзе склеивать. Ніхто не будзе замарочваць. Яны, бля, просто у купу сабралі. Ну, крацей, там гэта написано. Не, там будзе як заўжды на словах ты Леў Толстой, а на справе з моих слов записано верно і мною прочитано. Ага. На чистым, незапоўненым лісце паперы. У некалькіх экземплярах. Так. Во. Мы ж гэта ведаем. Усё по памяти. Праходзілі, бляха. Вы тут падпішыце, я потым сам запомню, як трэба. Да. Ну, Да, таму кожны раз, калі я здаю гадавы адчот у у службу расследавання фінансавых правапарушэнь, я на месяц куды-небудзь там у Турэччыну, яшчэ куды-небудзь нахер. каб не знайшлі. Ух ты. Suspect is Що taken таке? Ах ты, кура, ты ля, што Мора. яна робіць? Ты, ну, у мора не дае clear ісці. ROE and secure the area. Адразу Пятый адлік. где? А где Глядзі, пя- А, все. адразу адлік А, адваротны. Ага. Ось так, суворая гульня для Окупація. суворых хлопцаў. Так, Лепус уже когось знайшов. Мгм. На пагуку Да там... тут на самой справе Не. гульня нас бароніць. Глядзіш на купу смецця навокал, тут там атруіцца прасцей за ўсё. Якога цвіка ў нагу, Так, гэтыя дзверы правда? пойдзем ззаду. Гэта я заблакую Пойдем. і тут заблакую. каб Нібы тут усвіслыч. Ты это так сам будешь блокаваць? А так, я так сам. Двое дзвярэй я заблакаваў. Зараз асцярожна ў гаражы можа Моцна. быць, але пойдзем ззаду. Не, ну Ёсць. гаражы... Гараж Ёсць, адчынены. дед. Іду, што? Тихо, приляж, Стой, не приляж. ідзі да дзвярэй, дай скажам, хай ідзе да нас. Ну, сапраўды. Иди сюда. А дзвер я иди закрыю і сюда. заблакую таксама. Не, Тут яшчэ пачакай. у двор ёсць дзверы. а. Всё, я вяжу. Вяжу. По правому боку є дзверы Там у хтось з двор. правага Ой, у боку мяне шпіл. кліны скончыліся. Что такое? Кліни скончилися, кажу. Trailers en route.
ёсць каго клін на дзверы гэтыя? Не, А я ён не ва мав, ўсіх я ёсць, ці только- трэба абсталяванне? Ну, або капаць? праверыць і Не, заходзіць. трэба браць. Не, ну мы абыдзем ззаду, асюль пойдзем заходзіць. Асцярожна, другі паверх. Ню, Рудзіла, Веймінг. Так, хто там со мною йде? Ходім. Гэта не я. Ёсць темка. Ну, Є хто саме? схемка, Будзем на схемка. чул заходзіць тады. Давай, Лепус, я за тобой. Так, справа. У тебя гранаты, Макс, ёсць? Ёсць. Сюди. Шпурні тады вось адсюль, справа Малёва. адбітку дзвярэй, я іх адчыню. Бляха, чакай. Ну-ка, подскочила. Гранатка пошла. Туды ўнутр. Угу, направо, каб полетела. Ну, бо з Давай гэтага... паспрабуем. Опа, опа, опа. Заходь, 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 хутчэй. Так, отменяю. Кидай. Тримайте, хто там со мною, Всеслав. Я... І туди, ну, ліла. Бабуля. Гляди на її. Кто, откуда? Сквозь зеры. Confirming evidence secured. Другий поверх, осторожно. Пора. Чекай. Ми на другім поверхі Ляжуся. оперуємо по крисі. Добре, а як ви на першим пропустили чела тоді? Я А гляжу ми, сходу. а ми на перший не заходили. А, ви на другий пішли одразу. Ладно, Ну, Макс, ми з по, при, Я по гляжу сходу призьбі пакуль што. Вяжи, калі што. одразу. Бачу своїх. Свої. Що, пошли бабку туди в'язати? Mike Thames. Так, третій поверх есть. Ні, там 100% є, так. Бабку пов'язали, готові молодці. Що там у вас? Там шалик на вулиці Отдыхайте, стоїть. отдыхайте. Гранатка пошла! Да, бля. Ну, не Я всем... доходив. Не всем... Я доходив, він за мною йшов. Proceed with your mission. Не, отдышал, нема Мінус. слов. На вулиці мінус шал. Ну, а дійшов на той світ. Ну, я перестарався трошки. Отдышал, як чекалось. Бляха, я чую його. Підар... Пардон, Що, засуджаем. Треба забувати про таке шло. Ти хотів сказати Сідор. Сидор, Ну, попіть час. попить. Час, мне час попить, сохло горло. Вітя собі усіх нас побаніте, Паша. Блін. Roll in. Ой, я ногу зламав. Усьо? Так, Всё. 4 хвилини. Ой, могла чо- круче, ніж Personal Best. 4.40 у мене було. Ну, у меня так само. Мне Вибір 14. гэта because we are the best of the best. Ну, фурш. Бачиш, розстрілялися як наприкінці. На Ашку навіть. Ну, файно на сканчі. Ну, не, нормально. Там Ну. навіть хтось і вижив. Ну що, все ви? Я пойду тоді в демку гулять. Так. Ну так, Дякую усе можна величезне. по крище, по роще скончувати. Фух, Прагмату дякую пойду, Богу. пройду зараз. Травмат? Ні, прагмата. Демка, яка вийде праз місяць. Добре. От Капкома. Гэта быў Ну, файны ну, брейкданс. Ну так, было такое крыху. Дякую. Усім величезны дзякуй. Абняў, само. припадняў, Дякую. у шчочки расцалаваў. Лепше, лепше оперативники. А ведаеце гэтага блогера, дарэчы, Я беларускага? тільки не лоток адбив. Блогера, які звычайна так блізка-блізка ў камеру размаўляе з вусамі, такімі шыкоўнымі вусамі. Ён такі, хадзі да мяне, А. моя разыначка. А, І кость за гэта- Беларусь такі. Ніколі не бачыў? Та ти А що? кто это у нас такой красивый? Ой, як добре. Забачок. Забачок, мой кабачок. Все, інстаграмер. Добре, дякую величезне ще раз. Ну, Дякую, дякую. Все, Дякую всем, розлучаюся. что собрались, великий вам дякую. Все молодцы. А все розходимося? Ну, Не, я я пойду- дик- Так, шановні, все, я розручаюся вже. Усім величезне дякую за ваш перегляд, за ваші подобайки, підтримки. Тіртхі, ти сьогодні зорка стріму, мені подається, разом з Паладіном. Паладін, заради тебе пойдемо рейдити хлопця. Вось, я, до речі, на його був підписаний, але чомусь зліва я не бачив, що він стрімить. Ось це мене вельми цікавить, чому так відбулося.
Бо так не павінна было быць. Так, Зорка, Міхай, Сюсі на месцы, Курыска, Шагрэль, Ватафака, Лепусі, Рейвен, Беляш. Во, бачу, ўсё. Змагарня. Пойдзем да яго. Вось, падтрымайце беларусам. Але разым, што на Donation Alerts, што зробіш ужо, не ўсім жа ж даходзіць гэта раптам да галавы, правда? Вось. Пабачымся заўтра. Заўтра будзем бегаць з сінім тварам па Пандоры. Вось, усім добрага вечара, усім пакуль.